Бахмут, Донецька область. Молодіжний чемпіонат України з важкої атлетики. На ньому помічаємо трьох місцевих важкоатлетів, на яких покладають надії тренери спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи імені Леоніда Жаботинського. Що у Дмитра Гароса, що у Микити Рибкіна, що у Валерії Гуцуляк є достатньо часу, аби підкорити не лише молодіжний чемпіонат України, але й Європу та світ. Та для цього треба потрапити до складу збірної України з важкої атлетики. Поки що це вдалося лише Валерії. Щоб на це могли розраховувати Дмитро та Микита, треба було показати гідний результат на молодіжній першості країни у Бахмуті. В кінці року буде обговорюватися, кого включати в состав збірної країни. Тому що якщо состав збірної країни включать, резервний кандидат вже буде намного легше готуватися, тому що тоді і фінанси, і все буде краще. І тоді я сподіваюся, що вони вискочать на, вийдуть на результат хороший, який достатньо, щоб поборотися на мірі Європі. За словами заслуженого тренера України з важкої атлетики Миколи Дубова, найбільше цікавляться 18-річним майстром спорту України Дмитром Гарусом. Це і не дивно, хлопець має солідний запас часу, аби прогресувати серед спортсменів до 23 років. Ми поговорили зі старшим тренером мужської збірної, щоб я підготував Дмитрія на наступний рік, і все, ми виведемо на той результат, який навіть він підіймав, чуть-чуть залишився, можна сказати, то він може представити нас і на Європі, і на світі. На молодіжному чемпіонаті України з важкої атлетики у Бахмуті Дмитро Гарус зупинився всього за кілограм від срібної медалі у сумі двоборства. При тому, що 145 кілограмів у праві ривок та 178 у праві поштовх – це далеко не його максимальний результат. Конкуренція була дуже сильна, так як парні всі взрослі, вони 99-го годів і 98-го, так як у них останні роки були. Був учасник чемпіонату світу і Європи і майстер спорту міжнародного класу. До второго місця мені не вистачило 1 кілограма в сумі, в ривці у мене серебро, а в толчці у мене 5-те місце з результатом 178 кілограм. 182 кілограма мені не зачитали, то що була технічна ошибка дожим. Ще одна представниця Запорізької області – Валерія Гуцуляк. Спортсменка тільки-но повернулася з дорослої першості країни, де встановила два юніорські рекорди – 81 кілограм у праві ривок та 111 у праві поштовх. Повністю відновитися перед молодіжним чемпіонатом України не вдалося, тому цього разу 77 у ривку та 104 кілограми у поштовху. Що стосується моєго виступлення, то… Конечно, немного провальным было в связи с тем, что между взрослой Украиной и Украиной по 23 лет был очень маленький перерыв и не успел где-то восстановиться, и да, результаты не совсем порадовали. Но при этом третье место. Микита Рибкін на молодіжному чемпіонаті України виборов золото у вправі поштовх та бронзу за сумою двоборства. Таким чином, усі три вихованці заслуженого тренера України з важкої атлетики Миколи Дубова стали призерами молодіжної України. Не зовсім доволен, тому що можна було чуть краще. Я сподівався, що поборемося вище, пусть якщо не перше, то второе железо могли б поборутися ще. Якщо брати їхніх кращих результатів, то вони чуть-чуть потеряли. Там кто 10, кто 12 кілограм, ну якраз цього не вистачило чуть-чуть і виграти хоча б второе місце. Та чи втримаються ці молоді спортсмени на такому рівні? Питання риторичне. Спортивне харчування, різні спортивні додатки, а цього разу чемпіонат України за власний рахунок. З цього й виходить, що спортсменам доводиться працювати на кількох роботах, жертвуючи повноцінним тренувальним процесом, аби мати змогу придбати все для занять, а інколи і поїхати за медалями для Запорізької області. Микола Замирайло, Андрій Позняков та Едуард Куріков, ТВ5.